сьогодні. Це велике благословіння, велике досягнення. Це громадська організація «Збережи життя» відкриває другий лайф-центр у Львові. І я надіюся, що цей центр у Львові, у Луцьку, вибачте. Я надіюся, що це буде початком великої продуктивної роботи. Перед тим, як ми переріжемо цю ленточку і ми зайдемо наверх, і потім ви зможете просто пройтися в наш офіс, подивитися кабінети. Я в першу чергу збереження життя, яка є дуже великою цінністю, зрозуміло, для кожної людини. І метою створення цього лайф-центру – це надання безкоштовних консультацій жінкам, які переживають кризу вагітності. Центр працює повністю, послуги будуть надаватися безкоштовно. В нашому приміщенні буде знаходитися кімната для консультацій жінкам. Ігрова кімната, дитяча кімната, в нас буде працювати програма «Навчайся і заробляй». Ми будемо вчити майбутніх мам, як дбати про свою дитину. Саме елементарне, що повинна знати кожна жінка. Без нас для цього вже є спеціалісти. Центр наш фінансується за допомогою міжнародної організації «Збережи життя». У нас спеціалісти різні, у нас команда велика. Ми залучаємо лікарів, ми залучаємо різних працівників медичних. І, звичайно, в нас є волонтери, люди, які мають велике серце, щоб допомагати цим жінкам. Звичайно, про цей центр потрібно, щоб знали люди. Що вже робиться зараз? Це профілактика по різних навчальних закладах. Профілактика проводиться вже давно. Ми розповідаємо про цінність життя, ми розповідаємо, наскільки є шкідливими аборти для самої жінки. Ми показуємо людям, що є вихід.